Всім привіт! З вами Real Car і наш RC Garage. У нас з'явилися нові круті банери, нас тепер легко розпізнати. Сьогодні покажу вам кілька крутих автомобілів. Гараж майже на 70% вже заповнений автомобілями, тому є що показати. Погнали! І перший пацієнт нашої американської лікарні – це Outlander з попередніх серій. На нього вже приїхало все навісне обладнання. Пройдемо зараз до переднього крила, покажу вам кілька моментів, які будуть витягуватися. Крило буде рихтуватися без зйому. І все навісне обладнання вже є, тобто він вже в принципі ось буде зібраний і відправлений в покраску. Так, тут в нас на аукціоні, як бачимо, були такі спеціальною крейдою, яка стирається. Нею були обмічені місця, де є якісь царапини, вм'ятини. Тобто бачимо ось тут, на задньому крилі. Тут сильні царапини, щось схоже на, не знаю, можливо, якийсь собака дерся до хазяїнів в салон. І переднє крило також хрестиками відмічені вм'ятини. Але так як більше таких царапин нема, то відповідно крило буде просто, вм'ятини будуть просто витягуватися і, скоріше за все, що навіть без покраски. Цю дверку потрібно буде красити, тому що царапини майже до ґрунтовки. Також нам приїхав бампер з оригінальним хромом з розборки. Буде встановлений фара права вже на місці, тільки є тут маленькі царапини, також поліровка і бронеплівка, і в принципі все буде окей. Також на місці вже передній підсилювач бампера. З лівої сторони ще чекаємо фару. Переходимо до наступного автомобіля. Наступний наш автомобіль – це Toyota RAV4, яка була куплена на іншуренсі. Маємо фронтальне і заднє пошкодження. Фото з аукціону додамо десь тут або ось тут. Зараз вона на так званому роботі. Трішки коригуємо положення дна багажника, так як воно постраждало, але хочемо зробити так, щоб не вирізати нічого, просто витягнути, поставити все на місце, так як удар був ззаді не дуже сильний, на фото все буде видно. Також потрібно зауважити, що на равчику була повністю ціла безпека. Зараз заглянемо в салон. Приїхало крило з розборки, також бачимо від гібрида, насправді це є 2,5, звичайний атмосферний двигун. І загляньте в салон, тут вся ціла безпека і досить непогана комплектація з люком. Так, бачимо, в нас є люк, вся безпека в автомобілі ціленька, цілий руль, ціла торпеда, от ще є фара. Тут має теж коцки царапини, але в принципі буде відполірована і захищена бронеплівкою. Ось такий равчик. Поїхали далі. Також наш Ford з першої серії, він повністю вже відрихтований. На нього вже приїхав бампер. Бампер покрашений, покрашені всі декоративні елементи. Також в нас є вже дві ціленькі гарні фари зі всіма кріпленнями, оригінальними. Все як має бути. От. Тому фінішна зборка. Чекайте в 4-й серії тест-драйв. З першим поверхом закінчено, піднімаємося наверх, там у нас є ще кілька цікавих автомобілів в роботі. Погнали! GLK і Honda CR-V. Mercedes GLK 2014 року з пошкодженнями лівої сторони. Зараз перейдемо, подивимося, що було. Фото ми прикріпимо, в принципі автомобіль був, можна сказати, з мінімальними пошкодженнями. Удар був ковзного характеру, тому в нас мінімально постраждала вся ліва сторона, але деталі будуть просто відрихтовані без заміни. По лівій стороні в нас був, як бачимо, ковзний удар, який йшов більшою силою з середини постраждала передня дверка. Задня ліва дверка має незначні царапини. І задня ліва четверть також, скоріш за все, що буде відрихтована. Переходимо допереду. Передня частина автомобіля в нас вже розібрана. Відправлені деякі деталі на реставрацію, але по фото можна буде побачити, що з автомобілем в принципі все було в межах розумного, скажімо так, в межах допустимого. Безпека у нас ціла, правда? Так, звичайно, безпека вся ціла. Руль, панель,
сидіння, безпека ніде не спрацювала. Саме головне – безпека. На черзі один з найпопулярніших автомобілів нашого авторинку – це є Honda CR-V. 2015 рік, в нас 62 тисячі миль пробігу. Пошкодження досить адекватні, також прикріпимо фотографії. Все прийшлося в праву сторону. Як бачимо, всі силові, ходи ближче, як бачимо, всі силові елементи в нас на місці. Єдине, що трішки постраждало кріплення фари, яке взяли просто з іншого автомобіля, покрасимо. І все буде зібрано назад. Також Тарантіно вставить відео, де він забирає цю CR-V з автовоза, грузить її на наш евакуатор. По лівій стороні все окей. Тільки єдине, що тут за бажанням клієнта зараз реставровуємо царапини, були такі досить грубі. Бампер зняли, тому що буде локальний підкрас заднього правого крила. Трошки відвели бампер, щоб зайти фарбою гарно і щоб не заходити на бампер. Тут також реставрація таких грубих царапин, можливо, якісь гілки, можливо, щось невідомо. В принципі, CR-V досить в непоганому стані. Передньопривідна, правда, але наш ринок зараз дуже-дуже сильно, скажімо так, перенастроюється на європейський, на американський лад, а якраз в Америці такі автомобілі з переднім приводом досить популярні, тому помаленько і перебираємо їхній досвід, і появляється в нас все більше і більше таких автомобілів, тобто джипів передньопривідних. І також аналогічно, як з правої сторони, на задній лівій дверці також були грубі царапини. І ось тут маленька вм'ятинка, також точкова рихтовка і мінімальна реставрація цих всіх моментів, знову ж таки, по бажанню клієнта. По CR-V все. Поїхали глянемо на нашого Sorento з першої серії. Він також вже, в принципі, є по ньому позитивна динаміка. І будемо завершувати. Наше Sorento, яке було куплено по дуже крутій ціні, в принципі, зовні воно було ціленьке, нагадаю. Єдине, що таке враження, що злетіло в дороги, влетіло в якісь кущі. Вся сторона була поцарапана, як зараз бачимо, все відрихтовано і готується до покраски. Передня права дверка також вже є відрихтована, бо готується до покраски. Морда вся тут була ціленька. В салоні були вистрілені аербеки, які вже також шторки, можете звернути увагу, перепаковані, встановлені, готові, в принципі, щоб кріпити стелю, хімчистити салон і покраска, фінішна зборка. Тобто автомобіль у нас майже готовий, ще якась неділька і все буде окей. Всі автомобілі виглядають не дуже, коли розібрані, але насправді автомобіль вже готується до фінішної зборки і покраски. Два бампери від нашого Sorento є підготовлені до покраски, пошліфовані, погрунтовані, тобто все готове до покраски. Ось така сьогодні у нас вийшла серія. Багато цікавих автомобілів в роботі, нарощуємо темпи і великими кроками йдемо до нових результатів. Пока!